Всім привіт! Цей випуск буде присвячений розширювальним бакам. Поговоримо про область застосування, типи баків, матеріали, виробників та інші цікаві нюанси. Мене звати Євгеній Семенчук і ви дивитесь канал Build Your Life. Підтримуйте мою роботу лайками, а також підпискою на мій канал. Основою для вірного функціонування систем опалення, холодження та систем водопостачання є правильне співвідношення тиску. Вода як фізичний матеріал змінює свій об'єм при зміні температури. Вода сама по собі не може стиснутися. А це означає, що тиск значно зростає в закритих системах при підвищенні температури. Оптимальна підтримка тиску досягається двома шляхами – системою підтримки динамічного тиску і системою підтримки статичного тиску. Останній крок і має на увазі використання розширювальних баків. Баки поділяються на декілька видів в залежності від області застосування. Розглянемо на прикладі асортименту Reflex. Ми бачимо 5 різних категорій. Розширювальні баки для котлів, баки для опалення та охолодження, для сонячних систем, для питної води, системи підвищення тиску та системи підігріву води, і для інших систем водопостачання. Як бачимо, баки можуть бути різних кольорів – білого, сірого, зеленого, червоного, синього. В більшості випадків баки для опалення мають червоний колір, а для системи водопостачання – синій. Білий – для сонячних систем або систем ГВС. Однак все це змінюється індивідуально у кожного виробника. В основі баку лежить два основних елементи – безпосередній бак та мембрана. По баку. Вони можуть бути пласкі і об'ємні – навісні та підлогові. Останні виконуються для баків великого об'єму. Пласкими баками в основному комплектуються котли. Щодо мембрани, то вона може бути різної форми – діафрагма та грушоподібної форми. У бака з діафрагмою мембрана зафіксована посередині корпусу. Грушоподібна мембрана кріпиться біля фланцю. Зовні їх можна розрізнити по типу з'єднання корпусу. Бак із діафрагмою має більший шов. Також баки з грушею мають фланець. Принципова відмінність цих двох конструкцій в наступному. В баці з мембраною грушоподібної форми вода не контактує з поверхнею баку. В другому варіанті контактує. І тут вірогідність виходу з ладу баку внаслідок корозійних процесів набагато вища. Особливо, коли вода насичена киснем. Тому такі баки рекомендують використовувати для закритих систем опалення. Однак деякі виробники, наприклад Reflex, мають захисне антикорозійне покриття баків із діафрагмою. Таке рішення нівелює цей недолік. Мембрана зафіксована в корпусі, тобто діафрагма, має діапазон розширення та руху не такий великий, як у груші. При нагріванні груша постійно рухається всередині бака, і якщо внутрішня поверхня баку має якісь гострі виступи чи шероховатість, то мембрана може пошкодитись та порватись. Її необхідно буде замінити. Хоча цей процес і не складний, проте потребує деякого часу. Фланець повинен бути внизу, щоб виходив бруд, який пробуває з теплоносієм. Баки рекомендується встановлювати ніпелем вниз, щоб повітря, яке потрапило всередину баку, мало змогу вийти з нього і не накопичуватись, та не сприяло корозійним процесам. Особливо це стосується баків із діафрагмою. На деяких баках навіть вказаний напрям розміщення входу в бак. Виробники. Окремо можна виділити бренд із Нідерландів Flamco та німців Reflex, про яких я говорив трохи раніше. Flamco входить до Albert's Group і веде своє існування із 1956 року. Flamco – це європейський бренд з виробничими потужностями в Нідерландах, там, до речі, розташовується і головний офіс, Великобританії, Польщі, Росії та Німеччині. Reflex була заснована в 1889 році, а з 1955 року починає виробляти інженерне обладнання. Reflex входить до Winkelmann Group, в котрій працює понад 4 тисячі співробітників та має представництво в 20 країнах. Є відразу декілька виробників із Італії. Ця компанія виробляє баки уже більше 67 років. Zilmat – один із найбільших у Європі виробників мембранних розширювальних баків та гідроакумуляторів. Обсяг виробництва становить понад 30 тисяч готових виробів на день. Підприємству Zilmat належить 5 заводів. Загальна площа, яку займає підприємство, близько 200 тисяч квадратних метрів, із яких 140 тисяч квадратних метрів – це виробничі цехи. Компанія була заснована в 1957 році, а баки виробляє вже більше 50 років. Зараз у ЧІМ є 2 заводи, і наряду із Zilmat, ЧІМ є одним із головних постачальників розширювальних баків для котельного обладнання.
Заснована в 1965 році, компанія Elway є одним із провідних виробників розширювальних та накопичувальних баків. У компанії є декілька виробничих майданчиків, включаючи один в США. Zilio об'єднує два бренди баків – Aquasystem та Imera. Zilio була заснована понад 40 років тому. Продукція цих брендів продається більш ніж у 80 країнах світу. І ще одна італійська компанія – Varan. Компанія була заснована в 1973 році та має два заводи в Італії. Вона має теж два бренди розширювальних баків – безпосередньо Varan та Aquafil. Вони між собою практично ідентичні. І наостанок ще один виробник, тепер з Іспанії, і Байондо. Цій компанії вже більше 57 років. Окрім розширювальних та накопичувальних баків, ці іспанці виробляють ще гідравлічні сепаратори та дешламатори. Звичайно, може відрізнятися матеріал мембрани. Для питної води та для технічної використовують різні матеріали. Якщо брати більш дешевих виробників, то той же самий еластомер EPDM також може бути нижчої якості. Це може негативно вплинути на довготривалу еластичність та тривалість життя мембрани. Об'єм. Порівнюючи дорогий і дешевий бак, можна з великою долею вірогідності сказати, що об'єм реальний дешевих баків не буде відповідати паспортним заявленим значенням, тобто він буде менший. Це, в свою чергу, вплине на невірне функціонування гідравлічної системи. Також баки можуть відрізнятися по технічним параметрам – температурі та тиску. На цьому все. Сподіваюся, що вам випуск був корисним та цікавим. Якщо так, то ставте лайк під цим відео. Всім дякую і до наступних зустрічей!